І до новин спорту. Важкоатлети на старт. У Дніпрі вперше за кілька десятків років відкрився чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків і дівчат на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева. На змагання приїхали понад 200 спортсменів із 23 областей. Учасники розіграють 16 комплектів нагород у різних вагових категоріях. Першими на спортивний поміст піднялися дівчата. Чи є ще в Україні жінки-богатирки? Дізнавався наш В'ячеслав Куліш. На підмостках кульмінація змагань серед дівчат у ваговій категорії до 64 кілограмів. Табло показує вагу 95 кілограмів. Штовхати залізний снаряд виходить лідерка турніру Дарина Шестель з Кропивницького. Дівчина зібрала у кулак всі свої сили і бездоганно виконала свою спробу. В іншому виді програми ривку Дарина також змогла підняти найбільшу вагу – 75 кілограмів. За сумою двоборства, штовхання плюс ривок, вона випередила своїх суперниць на 15 кілограмів. Новоспечена чемпіонка задоволена. Сильно дуже переживала за це виступлення. У мене такий дуже сильний був мандраж, але тренер сказав, що все буде добре. Звісно, підвів мене третій підход в толчці, рука мене підвела, а так в цілому я довольна. 15-річна чемпіонка і майстерка спорту розповідає, 4 роки тому вона вперше прийшла на фітнес, але там раптово і назавжди в її життя увірвався інший спорт. Затягнула мене, а штангу мені подобається тягати, тому що їздив по всій Україні. Я вже в 19-му році була на чемпіонаті Європи до 15 років. Це дуже цікаво, сам процес піднімати штангу. А так налаштовується на свою спробу головна конкурентка Дарини у боротьбі за медалі Євгенія Тініна із Запоріжжя. Вихід на поміст для неї цілий ритуал, каже дівчина. Нужно просто успокоїтися і делать как на тренировке. Это как проходка. Ты просто слушаешь, что тебе делает тренер, и спокойно выходишь и делаешь. Но, к сожалению, на этих соревнованиях у меня так не получилось. Однак цього разу це не допомогло. Дівчині не вдалося підкорити штангу. Як результат, тільки срібна медаль у двоборстві. Євгенія зізнається, сил вистачало, але з нервами не впоралася. Я дуже сильно розпереживалася. Мені здається, я навчусь на своїх помилках і на наступних змаганнях буде дуже краще. Медалі переможцям і призерам вручив особисто олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Славетний спортсмен відзначив, такі турніри мають відродити славні традиції цього виду спорту на Дніпропетровщині. 28 років не проводились ніякі змагання, міжукраїнські у нас в Дніпропетровщині. Мені дуже приємно, імпонує. Я хотів би відмітити те, що я думаю, що проведение этого чемпионата турнира должно отразиться на, кажется, как какой-то толчок опять для развития тяжелой атлетики. Змагання з важкої атлетики на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева триватимуть у Дніпрі ще 3 дні. Спортсмени розіграють комплекти нагород у 16 вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».